Привіт, мої маленькі! Сьогодні пропоную вам заняття з природи. Дітки, хочу запропонувати подивитися, як навесні прокидаються тварини від зимової сплячки. Готові? Тож пішли у ліс та подивимось. Звірі навесні. З початком весни у багатьох звірів зимове хутро стає рідшим. Змінюється його забарвлення. У зайця-біляка спочатку сіріє спинка, а потім боки. У білки шубка стає рудою. Прокидаються звірі, які були у зимовій сплячці. Навесні у більшості тварин з'являються дитинчата. У березні народжуються зайченята. Уже з народження звірята проворні, пухнасті, з розплющеними оченятами. У білки народжуються білченята. Вони зовсім безпомічні, сліпі, голі. Білка-мати перші дні не покидає їх самих, турбується про малят, зігріває, годує. Через 5 тижнів білченята прозрівають, а через 2 місяці покидають гніздо. Наприкінці березня у диких свиней народжуються поросята. У маленьких поросят на спині і боках помітні яскраві смуги. Так дорослим тваринам легше помітити їх у траві. Лисиця риє глибоку нору з проходами під землею і запасними виходами. Лисенята народжуються сліпими і безпомічними. Поки лисенята сплять, мати вирушає на полювання. А коли лисенята підростуть, лисиця починає їм носити здобич. Ведмежата, які народилися взимку, виходять разом із ведмедихою з барлогу. У травні народжуються малята у козуль, оленів. Через тиждень вони вже ходять за матір'ю. Тривалий час дорослі тварини оберігають їх від небезпеки. Отже, весняні явища у житті звірів – це зміна хутра, пробудження від зимової сплячки, народження малят. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!